помічали, що звуки бувають різні. Звуки можуть бути дуже гучні, дуже тихенькі. Звуки можуть бути шумні, вони можуть шуміти, а можуть високо і пронизливо дзеленчати, а можуть стукати. Кожен музичний інструмент має свій звук. Ось, наприклад, в моїй чарівній торбиці є такий музичний інструмент. Називається він маракас. Давайте послухаємо разом, як він звучить. Що він робить? Шумить, дзвенить чи стукає? Вірно, він шумить. Це шумовий інструмент. А, наприклад, дивіться, що в мене є. Я дуже люблю цей інструмент. Знаєте чому? Тому що він має одну загадку в собі. На вигляд це є звичайні дзвіночки. Але щось вони не дзвонять. Чому вони не дзвонять? Я знаю. Вони грають тільки у парі. Ось так. Чуєте? Що цей інструмент робить? Він шумить чи дзвонить? Вірно, він дзвонить. Це у нас дуже дзвінкий інструмент. А ще у мене ось тут є дуже подібний до маракасика інструмент. І не тільки через те, що він так само такий яскравий і має форму овалу, а тому, що він так само, як і маракас, шумить. А ще я маю ось такий інструмент. Дивіться, яке це дзвіночки брязкаються. О, який у нього звук проникливий. І він такий шумно-дзвінкий, так? Він шумить своїми дзвіночками. А сьогодні ми з вами пограємося разом вже, мабуть, знайомими для вас паличками, ритмічними паличками, які називаються клавеси. Давайте послухаємо, як можна грати на цих клавесах. Цей звук стукаючи, так? Тобто він не мов би маленький дятел, який сидить на дереві і робить ту-ту-ту-ту. Але ще можна на ньому грати ось так. Чуєте, уважно прислухайтеся. Який це буде звук? Він буде шумовим звуком. І, друзі, зараз ми з вами пограємося в одну дуже цікаву гру. Для цього вам потрібні будуть ваші дерев'яні олівці, які ви підготували заздалегідь, і подушечка. Я ж буду використовувати клавеси, наші ритмічні палички, і м'яку поверхню ось цього куфля. І зараз ми повинні з вами зробити дуже дзвінкий звук. Це буде звук, який виходить, коли ми стукаємо палички один об один. Ось так. Достатньо дзвінко виходить. А тепер ми цими паличками постукаємо об м'яку поверхню пуфика або об подушечку. Послухайте, який звук вийде. Не такий дзвінкий, правда? Це буде приглушений звук. А дзвінкий звук буде, коли ми будемо стукати один об один. Тепер приглушений. Тепер дзвінкий. Приглушений. Зрозуміли, як можна одними музичними інструментами робити дуже дзвінкий звук і дуже приглушений? А зараз буде завдання. Ми знову ж таки повинні дуже уважно слухати музику, прислухатися до неї і вирішити, яка музика буде дзвінка, а яка буде приглушена. Коли музика буде дуже дзвінка, ми що будемо робити? Ми будемо стукати палички один об одну. Якщо ж ми почуємо, що музика стала приглушеною, що ми будемо робити? Ми також заставимо наші палички звучати приглушено. Ось так. Зрозуміли? Гаразд. Ну що, приготувалися? Зараз я включу один з моїх треків. І що ж тут буде? Давайте послухаємо уважно. Приглушений чи дуже дзвінкий? Послухаємо ще разочок. По-моєму, дуже пронизливий дзвінкий звук. І ми будемо разом з ним стукати. Давайте стукати разом. Ще, ще. Ще трішки. Але який це є тембр звуку? Він такий дзвінкий чи приглушений? Приглушений.
звучання наших паличок разом з музикою. На вас все добре вийшло. А це означає, що ми готові до однієї гри. У мене тут є запис, один запис, де є і дзвінки звучання музики, і приглушене звучання. Ми повинні бути дуже уважно слухати музику і визначати, де в нас є дзвінки звучання, тоді ми стукаємо паличкою один об один, а де є приглушене звучання, тоді ми будемо стукати об подушечку. Я буду менше коментувати зараз це завдання, щоб ви могли добре почути музику. І я впевнена, у нас все гарно вийде. Ви готові? Почали. Якщо ви були уважні, у вас 100% все вийшло. Я в цьому впевнена.